Доброго ранку. Розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Перша тема на сьогодні – старт навчальної ініціативи у сфері підвищення кваліфікації та професійної перепідготовки українських лікарів. У нас в гостях Олександр Нічевський, заступник міністра охорони здоров'я України, та Олена Новічкова, керівник групи впровадження навчальної ініціативи британського медичного журналу в Україні. Панове, прошу до слова. Доброго ранку. Лікар є однією з небагатьох професій, де вчитися, вдосконалюватися треба все своє свідоме життя. Навчання лікаря, його професійне зростання не закінчується випуском з університету і підкиданням бонету до хмар. Лікар вчиться стільки, скільки працює, стільки, скільки живе. Форми навчання у лікарів, у медичної спільноти світової є різні. Одна з них – це самостійний безперервний професійний розвиток. Для цього є різні інструменти. Зокрема, платформа британського медичного журналу. Один з найстаріших медичних журналів планети, котрий має потужний ресурс для безперервного професійного розвитку. І лікарі світу мають змогу реєструватися, мають змогу реєструвати свій профіль на сайті британського медичного журналу, знайомитися з навчальними матеріалами, знайомитися з лекціями, знайомитися з новинками, читати статті, онлайн проходити онлайн оцінювання, отримувати там ті чи інші там бали, кредити, як би це не називалось, от, які враховуються потім системами охорони здоров'я там в кожній країні і зараховуються їм як бали безперервного професійного розвитку. Відтепер Міністерство охорони здоров'я розпочало співпрацю з британським медичним журналом, і українські лікарі матимуть таку саму змогу вчитися найкращому, вчитися так само, як це роблять лікарі Європи та Сполучених Штатів, і працювати чи то вдосконалюватися за допомогою британського медичного журналу. Я ще повернусь, скажіть два слова. Добрый день, уважаемые коллеги. Я хотела бы добавить, что данная инициатива поддерживает принятие клинических решений врачами на своих рабочих местах. Данная программа данный проект рассчитан на 3 года, с конца 2016 до середины 2019 года. И в этой программе участвуют 5 стран – Украина, Азербайджан, Грузия, Вьетнам и Иордания. В этих странах также поддерживается принятие клинических решений врачами и улучшается система управления здравоохранением. В рамках этой программы британский медицинский журнал сотрудничает, как уже сказал пан Александр, с Министерством здравоохранения Украины для предоставления врачам доступа к двум самым большим ресурсам образовательным в BMG. Это BMG «Наилучшая практика» и BMG «Learning», то есть BMG «Образование». И эта инициатива улучшает диагностику, лечение, другие мероприятия, которые связаны с предотвращением инфекционных и неинфекционных заболеваний. Темы, которые сегодня уже доступны для врачей на украинском языке, насчитывают 285 тем, то есть топиков по наилучшей практике, включая дифференциальную диагностику. Образовательные модули сегодня 89 доступны на украинском языке. Также есть возможность докторам, которые знакомы с русским языком, ознакомливаться с топиками, 120 примерно тем переведены на русский язык. Эта программа рассчитана на практикующих врачей, с большим упором на врачей молодых, только что закончивших университеты и вышедшие в самостоятельную практику.
Ну и сама программа, значит, первым своим индикатором или первым своим рубежом считает декабрь этого года, когда она рассчитывает на то, что 3000 докторов в Украине присоединятся к этой инициативе образовательной. А в принципе есть возможность увеличить количество докторов, которые будут пользоваться таким онлайн-ресурсом, до 16 тысяч докторов. Ну, это примерно в общих чертах. Тепер практична сторона справи. Міністерство зараз працює з... Ми розіслали лист, і ми працюємо з департаментами охорони здоров'я кожної області та з кожним медичним університетом. В департаментах та в медичних університетах вже є і невдовзі будуть лікарі-координатори проєкту. Звертаючись в департамент або звертаючись в медичний університет, за допомогою координатора проєкту можна отримати доступ до сайту, можна зареєструватися, отримати свій профіль і далі працювати, далі вчитися, читати і бути користувачем британського медичного журналу. Статті є як українською мовою, тобто навчання доступне як українською, так і англійською мовою. Доступ є абсолютно повноцінний до всіх матеріалів британського медичного журналу. Важливо, що лікарі, наші іноземні колеги, лікарі Європи, Сполучених Штатів, за подібне навчання вони щорічно платять кількасот фунтів. Для українських лікарів це навчання на сьогодні є абсолютно безкоштовним. Тому потрібне лише бажання, реєстрація через координатора, і далі можливості для безперервного професійного розвитку є відкриті. Зі свого боку, Міністерство охорони здоров'я зараз працює над пакетом документів для того, щоб це навчання враховувалось як післядипломна освіта, як безперервний професійний розвиток. І ті бали, тобто ті оцінки, котрі виставлятиме британський медичний журнал, вони будуть визнаватися Міністерством охорони здоров'я. Дякую вам, колеги. Якщо маєте запитання, прохання представлятися і адресувати запитання. Ковленко Софія, Український кризовий медіа-центр. У мене таке більш уточнення, програма вже почалася, чи вона починається з грудня 2017 року? Дякую. Програма вже почалася, вже можна реєструватися і вже можна вчитися читати. Я могу только добавить, что было выдано на сегодняшний день уже более 700 лицензий на право пользования и 550, немножко больше, чем 550 докторов уже являются активными пользователями этого ресурса на рутинной основе ежедневно. У мене також уточнення. «Укрінформ» Наталія Молчанова. Ви сказали, що плануєте залучити до 16 тисяч лікарів. Можна уточнити, це лікарі всіх напрямків, чи це в першу чергу розраховано на терапевтів чи сімейних лікарів? Байдуже. Лікарі будь-якого фаху можуть долучатися. І також стосовно уточнення стосовно координаторів. Коли саме планується, що ці координатори запрацюють там в регіонах, в медуніверситетах, в департаментах? Вже є на сьогодні зареєстрованих працюючих близько 40 координаторів в академіях післядипломної освіти, в медичних університетах. Ми хочемо, щоб цих координаторів було більше. Зараз спілкуємося, листуємося з департаментами для того, щоб в кожному департаменті охорони здоров'я був лікар, котрий міг би бажаючого зареєструвати, щоб максимально доступним зробити цей ресурс для лікарів, скажімо, ну, зокрема, там в тих областях, де медичних університетів немає, щоб була можливість звернутися, зареєструватися. Чи не планується надавати можливість лікарям самим реєструватися, щоб не звертатися до координатора? Зараз це вимушений захід, робота через координатора. Система повинна розуміти, що цей лікар дійсно є лікарем. І акцент, передусім, Міністерство охорони здоров'я зараз надає лікарям працюючим. Нам би хотілося, щоб саме лікарі, котрі, ну, ті молоді лікарі, але ті, котрі ініціативні, мотивовані лікарі, щоб вони мали доступ до системи. Тому
це разом з BMG, тобто це прийнятий спосіб реєстрації через живого координатора, щоб це не був робот або рептилоїд. Колеги, чи маєте ще запитання? Якщо запитань поки немає, тоді одне запитання від мене. Скажіть, будь ласка, за яким принципом працює ця навчальна платформа? Це як Прометеус, що ти проходиш онлайн-курс, а потім маєш відповідати періодично на якісь тестові запитання і отримувати якісь сертифікати? Чи це... Це Прометеус працює як BMG. Розрішите мені відповідати на ваш вопрос. Доктор имеет свой личный кабинет на портале BMG, и он может работать в нескольких вариантах. Он может просто интересоваться новыми темами, которые еще им не были изучены, и активировать в своем личном кабинете, как называется, свой портфолио, темы, которые ему наиболее интересны. Он не обязательно должен проходить тестирование, изучая эту тему. Тестирование он будет проходить тогда, когда он будет к этому готов, захочет, ему это будет нужно, но в режиме образовательном, информационном он может просматривать. Вопрос только в том, что любая активность доктора будет отражаться в его портфолио. И когда он будет открывать эту свою страничку или личный кабинет, он всегда будет видеть, что он делал вчера, что он делал 2.5 месяца тому назад, сколько тем он закончил с тестированием, на какой балл он сдал, и это будет доступно только ему, это его личный кабинет. Он может использовать эту информацию, распечатывая сертификаты о прохождении тех или иных модулей и предъявлять их как результат своего своей образовательной активности для любых нужд и целей. Уніан Бабич Микола. Пане Олександр, скажіть, мені здається, що післядипломна практика є обов'язковою для лікарів, правильно? І ви сказали, що маєте розробити ще нормативну базу, щоб враховувати навчання у британському журналі. Чи буде супротив, скажімо, я не знаю, там, лікарів чи академії якихось про те, що це не обов'язково робити, там, що це буде неправильно і так далі? Ну, якась певна реакція можлива. Власне, не є форма онлайн-навчання, не є для нас звичною. І якесь нерозуміння можливе. Наша задача, міністерства, в першу чергу, дати можливість вмотивованим лікарям передусім читати. Насправді, це платний ресурс, і ресурс дуже якісний. І я би особисто, я буду користувачем британського медичного журналу, тому що форма подачі, сам матеріал, воно того варте. Тому перший крок – це дати можливість вмотивованим лікарям відкрити їм доступ до матеріалів, відкрити доступ до повнотекстових статей, до навчальних семінарів, лекцій тощо. От друга річ – це, звичайно, зараховувати сертифікат британського медичного журналу, визнавати. Він визнається в усьому світі, чому б не визнавати його в нас? Не бачу жодних причин. Якесь нерозуміння з боку університетів, нерозуміння з боку лікарів, але ж ми не змушуємо. Ми ж не кажемо всім, негайно, тепер, післядипломний там, чи там, безперервний професійний розвиток, лише через... Ні, це одна з опцій, нехай така можливість буде. Інші варіанти навчання, вони залишаються. Дякую вам. Колеги, чи є ще запитання? Якщо запитань більше немає, тоді на цій ноті будемо завершувати. Дякую.